Голівудські актори, музиканти, відомі діячі. Останніми днями світові зірки почали запрошувати українських біженців жити у їхніх домівках. Про нову ініціативу – наш наступний сюжет. Усе почалося з програми «Будинки для України». Її запровадив британський уряд, щоб біженці з України, які приїжджають до Англії, отримували житло. Уряд виділяє певну суму для англійців, а ті, у свою чергу, надають свої домівки для прихистку українців. Цю ініціативу прожогом підхопили світові зірки. Першим, хто запропонував прийняти вдома українських біженців, став Бенедикт Камбербетч. Британський актор, відомий за ролями Шерлока Холмса та Доктора Стренджа. Найімовірніше, актор планує селити українців у Лондоні – своєму розкішному особняку. Нам всім потрібно робити більше, ніж просто носити значок з українським прапором. Нам треба робити пожертвування. Нам потрібно чинити тиск на всіх наших політиків, щоб вони продовжували створювати тут свого роду притулок для біженців та притулок для людей, які страждають. Кожен повинен робити все, що в його силах. Була рекордна кількість людей, які добровільно забрали людей до себе додому. І я сподіваюся сам стати частиною цього. Слідом за Шерлоком вирішила поселити у себе українських біженців американська співачка Шер. Вона закликає всіх знаменитостей підтримувати Україну. Люди такі, як я, нам треба залучити українців підтримкою. Якби я була самотня або ж з дітьми, і ми потерпали від війни, я б дуже сподівалася на підтримку когось схожого на нас. Прихистить у своєму будинку українців і легенда українського футболу Андрій Шевченко. Знаменитий футболіст та тренер пообіцяв підтримати українців і поселить дітей біженців у своєму лондонському будинку. У мене є пара друзів, які хочуть допомогти, і ми збираємось прийняти 150 біженців і поселити їх в різних районах і взяти пару дітей також у мій дім. Вирішили прийняти українців і король та королева Бельгії – Філіп та Матільда. Вони заявили, що приймуть у себе 3 українські родини. Наших співвітчизників розмістять у 2 королівських квартирах. У місті Біарріці один із будинків теж відчинив двері для українських біженців. Щоправда, без дозволу власників. На віллу Альтаміра пробрався місцевий активіст П'єр Афнер. Він зазначає, що це маєток дочки президента Росії Катерини Тихонової. Адже на це вказують знайдені тут документи. Також активіст заявив, що прийматиме тут тих, хто рятується від режиму Путіна. Насамперед, українців. Загалом на віллі 8 спальних місць та 3 ванні кімнати. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».